Сьогодні я вам хочу запропонувати казочку на вечір. Втік. Жили вони, поживали, один одного не ображали. Кожен свою роботу робив. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі. Перемішуємо, додаємо сметанку або йогурт за смаком. Ось готовий олів'є. Смачного! Вітаю, вітаю! Солодке полюбляємо! І вам також бажаємо! Я пропоную вам приготувати рисово-яблучний пудінг. Ось тепер наш смаколик готовий. Смачного вам! Куштуйте яблучно-рисовий пудінг. Малювала зранку мишка 3 цукерки, 2 горішки. А в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. На добрань.